я, мої там колеги, ми дуже раді присутніми бути на таких зустрічах і обмінюватися певними ідеями. От зараз у нас є декілька ідей зробити якусь соціальну рекламу для пішоходів. На сітілайтах розміщувати цю рекламу. Так, можливо, вона в деякій мірі буде там не для слабонервних, як м'якше виразитися, але навчальною. Розумієте? Тому що в мене там дуже багато є фотографій з ДТП, до чого призводить, коли людина перебігає. Ну, перебігає, це ще півбіди, коли вона йде по телефону, просто-напросто переходить дорогу, двохполосну дорогу, розмовляючи по телефону з надітим капюшоном і ще й в навушниках. Ну, до чого це просто призводить? І інколи в мене вривається терпець, коли я був патрульним, я брав собі ці фотографії, і людям, і водіям, які порушували правила дорожнього руху, просто брав, показував, кажу, ви бачите, я кажу, вам не буду, да, всі зразу докажи. Ну, не я буду доказувати. От вам просто фото, наглядно подивіться, з чим я сталкуюсь і до чого це може призвести. От, і в такому плані декілька є ідей запровадити це як соціальну рекламу. Ось. Ми також розраховуємо, що активісти, як і молодіжні організації, як інші організації до цього будуть долучатися і допомагати разом це. Тому що я впевнений, якщо хто з вас водій, чи на велосипеді їздить, ви бачите, яка ситуація дійсно аварійна. Можемо зробити конкурс навіть на конкурсній основі за найбільш такий якийсь, може, відеоролик, да, там, може, там фото, малюнок, в такому плані.